У нашій студії глибокий вокал, соліст Вілл Джейкобс з США, Чикаго, а також ударник та музикант з Німеччини Брайан Ді Солс. Доброго ранку ще раз. Доброго ранку. Доброго ранку. Як ви? В мене все добре, як ви? Супер, все добре. Як ваш настрій сьогодні? Ми в очікуванні та у захваті. У нас ранкове шоу. А як розпочинається ваш ранок? How you begin your morning? How do I begin my morning? So basically, як розпочинається мій ранок? В основному іноді я встаю дуже рано. Частіше за все йду прогулятися. Як ось цього ранку ми прогулялися містом. Таким чином надихаюся перед початком дня. Ось так і розпочинається мій день. That's what I do at least. And yeah, that's how I start my day. And і що ти скажеш, Will? Цей ранок я намагався поспати. У мене двоє дітей. Я зазвичай встаю дуже рано кожного дня, тому цього ранку я намагався поспати, але мені не вдалося. Як Брайан сказав, ми гуляли містом, роздивлялися, насолоджувались містом трохи. І потім ми відправлялись на репетицію, і зараз ми готові до концерту. Чи є у вас секрети вдалого щасливого ранку? Musician, happy morning. Music. Це музика, і лише музика. Послухати гарну пісню, розпочати день з гарного треку, з гарної музики, і день буде вдалим. Для вас, що це може бути? Яке спрямування у музиці? What kind of music? What kind of music? I mean, яке спрямування у музиці? Коли я хочу, щоб в мене був вдалий день, я просто вмикаю музику. Це може бути будь-що, під настрій, як ти відчуваєш цей день. Просто вмикаю музику, роблю собі каву, і все буде добре. Як щодо тебе, Will? Це може все, що завгодно. Найчастіше це, звичайно, якийсь блюз, фанк. Це те, що може рано вранці мене прокинути. Щось, що прокачає, але нічого занадто повільного. Відверто скажу, це залежить від мого настрою. Це може змінюватись кожного дня. Якщо день занадто довгий, я можу послухати музику, і я вже у формі. Ви виступили у Дніпрі з невеликим персональним туром. Розкажіть детальніше про сам тур. Could you talk more about this? We're playing here in Dnipro. Так, 13 березня ми грали тут, у Дніпрі. Наступного дня ми грали в Одесі. Там ми були два дні, суботу і неділю. Ми заграли невеликі акустичні персональні виступи, ніби артистичні шоу. Тож ми відіграли лише три шоу, але це були неймовірні за енергетикою шоу. So we're just doing three shows, but they're going to be three good shows. І щодо програми, яку програму підготували для цих шоу? Ми підготували фанкові та соул-композиції, звичайно, трохи блюзу і багато інших сюрпризів для відвідувачів, для слухачів. Брайан, розкажіть про вашу частину цього шоу. Так, звичайно. Я ударник, і зараз ми з Уілом навіть працюємо над своїм альбомом. Ми намагаємося віднайти своє звучання. Я дуже радий можливості грати з Уілом. Впродовж підготовки ми багато експериментуємо, робимо дуже круті речі. Я дуже вдячний Уілу, що ми робимо це разом. Яка головна мета вашого нового альбому? Що це? Honestly, not really much of a specific idea, so much as it is kind of trying to explore some music I've never. Відверто скажу, цей альбом не має головної спеціальної мети. Це більше про пошук нового звучання, можливостей звучання. Можливо, не до кінця ще впевнений, що з цього вийде. Це просто є у моїй підсвідомості. Багато блюзу, багато фанку. Але ви знаєте, я автор пісень, але я пишу не лише блюз. Я бачу, що люди почали забувати цю музику. Вони бачать мене лише як блюз-виконавця. Але для мене це не єдине, чим я займаюся. Тому новий альбом для мене – це намагання показати людям ту музику, в якій я буду недостатньо впевненим та не знав навпевне, що з нею робити.
проте я вирішив, що випущу. Тому новий альбом буде трохи відмінним від того, до чого звикли мої слухачі. Від моїх попередніх альбомів він буде трохи блюзовий, але він буде кардинально відрізнятися від класичного блюзу. Це інше. Якщо уявити мікс того, що я зазвичай виконую, з Motown і Джеймс Браун разом, щось від Стіві Вандера. Більше того, альбом буде вміщувати багато різних впливів, які об'єднаються в одному, але однозначно альбом буде іншим. You mix like Motown and James Brown together and Stevie Wonder. I don't know. It's got a lot of different influences kind of put into one, but it's definitely different. І коли ж ми зможемо почути сингли з нового альбому або частини цієї роботи? Коли? Some part of work. When? Скоро. Дуже скоро. Скоро, але не дуже скоро. Але скоро. Я думаю, за декілька місяців ми вже випустимо сингл. І щодо України, чи ви раді знову повернутися сюди? Чи вам сподобався Дніпро? I love it. I really like Ukraine. Так, мені дуже сподобалося. Я дуже люблю Україну. Я вже був в Україні. Дайте згадаю, це 7-й чи 8-й раз, що я тут. Я завжди радий приїжджати сюди, особливо до Дніпра. Я вже був тут тричі, але я завжди тут відпочиваю душею, розважаюсь. Дуже мені тут подобається. Так, я завжди радий бути тут. Брайан. And what about Brian, і щодо тебе? Ти вперше в Україні і у Дніпрі? I like it so far. It's pretty cool. I like the people. I like the whole vibe of this city and we're in Kyiv for the past couple of days. Так, я вперше тут, і мені дуже подобається. Мені подобаються люди тут, настрій. Це місто так само, як і Київ, надзвичайно неймовірне. Але що мені подобається в українських людях? Вони просто живуть. Вони дуже доброзичливі, дуже відрізняються від людей в інших містах. Неймовірні люди, неймовірні міста, неймовірні пейзажі. Ми сюди їхали потягом і бачили багато чудових пейзажей. Надзвичайно гарно. Ми чули, що ці місця мають довгу історію, і це відчувається. Я відчуваю себе тут бажаним гостем. Мені дуже комфортно бути тут. I feel welcome, I feel comfortable, I like it here. And what about Ukrainian musicians? І щодо українських виконавців. Я знаю, що на концертах ви грали з українськими музикантами. Наскільки вам подобається грати з українськими виконавцями? Як ви розцінюєте їх рівень? You sing. What's the level? That I've played with? Mm-hmm. So every time I come to Ukraine, there have been... З якими я вже грав? Майже кожного разу, коли я в Україні, я граю з українськими музикантами. Двічі я приїздив зі своїм гуртом, але у більшості випадків, коли я прилітав, гурт тут завжди мене вражає. Це завжди чудові виконавці, причому в усіх містах. Я впевнений, що багато українських виконавців дуже недооцінені. Ви маєте дійсно видатних музикантів в Україні. Я завжди дуже радий грати з українськими музикантами, але також дуже дуже круто приїхати сюди з Брайаном. But it's great to have Brian here with me. You know, I'm surprised as well. Like I didn't expect that high. Я теж дуже вражений. Я не очікував такого високого рівня музиціювання в Україні. Музиканти, з якими ми грали тут, вражаючі. Вони дійсно качають. Вони знають свою справу. Так, вони знають багато пісень. Так, я не багато можу сказати, але я точно приємно вражений. Surprised. And what means? І що ж для вас блюз? Блюз та музика? Блюз and music. Блюз – це життя. Цим все сказано. Блюз – це моє життя. Це для мене. Я не знаю, що блюз означає для Брайана. One of many beautiful styles of music. Для мене це один з найпрекрасніших стилів музики. У мене немає особливої єдності лише з одним стилем музики. Скоріше, я тяжію до декількох стилей. Блюз – це точно один з них. Блюз має багато історію. Через цю музику, я думаю, можна відчути саму музику. Блюз – це точно один із цих стилей. But, yeah, there are lots of styles that mean a lot to me, and blues is definitely one of them. Will, and you have two children. Will, у тебе двоє дітей. Чим їм подобається музика? Music. So far. I think so far, yeah. My daughter, she...
Все йде до того. Моя донька, вона трохи старша, їй 3 роки та 6 місяців. Вона любить бити по клавішам піаніно, коли я вдома. Вона любить відбивати ударні. Мій син ще дуже малий, йому всього 6 місяців, але іноді я кладу його на підлогу, коли він плаче. Я граю йому на гітарі, і він слухає і перестає плакати. Я думаю, що вони люблять музику. Все йде до того. Але що б вони не захотіли робити у житті, вони цим можуть займатись. Але мені здається, що ми артистична родина. Дуже дякую. Які ваші плани на майбутнє? My future plans. Мої плани на майбутнє, їх занадто много, щоб думати про щось одне. Створити гарне життя і гарну музику. Це мій основний план на майбутнє, на сьогодні. Як я це зроблю? Є настільки много шляхів для досягнення цієї цілі, але я націлений робити гарну музику і надалі для гарних людей і грати якомога більше шоу, наскільки це можливо. Брайан, що до тебе? I'm just trying to do many things at once. Like, I love music. But there's also another side to me. Я намагаюся робити багато речей одночасно. Я дуже люблю музику, але в мене є і інша частина мене. Мій рід занять, і я намагаюся комбінувати це все у моєму житті. Звичайно, я буду продовжувати створювати гарну музику, навчатися. Музика завжди буде частиною мене. Але я хочу продовжувати пізнавати світ, при цьому тримати музику у фокусі. Побачимо, що світ мені запропонує, але з фокусом на музиці. Круто, дуже дякую. Дякую за ваш час і побачимось в Україні наступного разу. Дякуємо. Було дуже приємно бути тут. Тож, Брайан Ді Соулс, Вілл Джекоб сьогодні прокидалися разом із нами. Любіть музику, слухайте музику і прокидайтесь так само у гарному настрої, як ось ці хлопці.